Збірна України за свою історію протистояла більш ніж 70 різним суперникам. Звичайно, більшість з них були європейськими представниками, адже за історію проведення відбіркових циклів до Чемпіонату світу та Європи Україна зіграла майже зі всіма країнами з УЄФА. Наразі залишилося тільки 3 європейські збірні, з якими наша головна команда ще жодного разу у своїй історії не зустрічалася ні в офіційному, ні у товариському матчі. Цікаво, чи ви знаєте, з якими саме європейськими країнами ніколи не грали сині-жовті? Якщо 2 з цих збірних в простонароді називають карликами, то інша вже протягом тривалого періоду посідає найвищі позиції у рейтингу FIFA. Це збірні Гібралтару, Ліхтенштейну та Бельгії. Але, звичайно, якщо не брати до уваги європейські відбори до Євро та Мондіалю, то жовто-блакитні також зіграли з багатьма незвичайними та цікавими збірними. І саме про найбільш екзотичні збірні, з якими грала наша головна команда, ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Більшість матчів з екзотичними суперниками носили товариський характер, якщо не брати до уваги хіба що перший великий турнір в історії нашої головної команди. Звичайно ж, всі ви пам'ятаєте матчі на історичному чемпіонаті світу 2006 року, в якому підопічні Олега Блохіна потрапили в одну групу зі збірними Саудівської Аравії і Тунісу. Детальніше про шлях збірної України на Мундіаль у Німеччині ми робили окреме велике відео, тому згадувати про перемоги над цими представниками Азії та Африки не будемо, а натомість розповімо про більш екзотичні збірні. Після свого дебютного матчу у 92-му році проти збірної Угорщини синьо-жовті розпочали активно проводити товариські поєдинки в рамках підготовки до дебютного відбіркового циклу на Чемпіонат Європи. І серед суперників нашої збірної були також представники з інших континентів, серед яких хочемо виділити Мексику та Об'єднані Арабські Емірати. З мексиканцями у 93-му році синьо-жовті зіграли в США, ще й на стадіоні, призначеному для регбійних поєдинків. Ви тільки подивіться на цю розмітку та надписи на газоні. І якщо мексиканцям ми тоді поступилися 1-2, то зі збірної Еміратів у 94-му розписали нічию з рахунком 1-1. До речі, так історично склалося, що збірна України досить часто грала із представниками Північної Америки. Крім матчів із Мексикою, синьо-жовті цілих 4 рази протистояли Сполученим Штатам Америки, а також по одному поєдинку провели ще з 2 представниками CONCACAF. У 2006 році в рамках підготовки до Чемпіонату світу команда Олега Блохіна провела 5 контрольних матчів, в яких не зазнала жодної поразки. Заради справедливості скажемо, що крім італійців, інші збірні були тоді, відверто кажучи, простенькі. Хоча одним із таких наших суперників стала збірна, яка також пробилася на Мундіаль. Мова йде про команду Коста-Ріки, яку збірна України розгромила у Києві з рахунком 4-0. У першому таймі підопічні Блохіна тричі вразили ворота костариканців. Забивали Сергій Назаренко, Максим Калініченко та Андрій Воробей. А крапку у матчі поставив Олексій Бєлік. Від нього передачу, ні, і Бєлік забиває красивий гол. Форвард донецького Шахтаря і невідпорним ударом спрямував м'яч у сітку воріт голкіпера костариканської збірної. 4-0. Отже, у збірній України 2 м'ячі на рахунку нападаючих. Ще один представник Північної Америки, з яким ми зіграли уже у 2010-му – канадська збірна. Це лише зараз Канада стала вагомим елементом на футбольній карті світу. Кленові навіть дебютували на Мундіалі 2022, хоча у 10-х роках канадці у рейтингу FIFA знаходилися нижче збірних Молдови, Малаві, Ботсвани та Кабо-Верде. На товариський матч проти Канади Юрій Калитвинцев обрав дещо експериментальний склад, який повинен був з легкістю обіграти скромного суперника. Проте українці задовільнилися тільки нічиєю 2-2. Що цікаво, за канадців у володіннях 5-го відзначився гравець, який став найбільш віковим на світовому форумі в Катарі – Атіба Хатчинсон. А у складі жовто-блакитних у ворота Кленових забивали Артем Мілевський та один клоун, про якого ми не хочемо зайвий раз згадувати. Бразильців, пентакампіонів, звичайно ж, ніяк не можна додати у когорту екзотичних суперників нашої збірної. Але погодьтеся, у 2010 році вивіска матчу «Бразилія-Україна» сприймалася нами як щось дуже незвичне. Із Селесао синьо-жовті зіграли одразу ж після матчу з Канадою, причому поєдинок відбувся в Англії.
Тоді у складі бразильців ще не було Неймара, Каземіро та Едерсона, проте запалювали зовсім інші бразильські діаманти – Робіньо, Алешандре Пато, Дані Алвес. Саме завдяки м'ячам Пато і Алвеса збірна Бразилії здобула перемогу 2-0. До речі, у цьому матчі вдруге у своїй кар'єрі у футболці збірної вийшов Джуліано, який уже через декілька місяців переїде в Україну. За талановитого плеймейкера Дніпро заплатить 11 мільйонів євро. Взагалі, у рамках підготовки до домашнього Євро-2012 синьо-жовті частенько грали з цікавими суперниками. Перед поєдинками проти Канади та Бразилії українці у Києві приймали ще одного представника Південної Америки – збірну Чилі. Підопічні Калитвинцева тоді здобули перемогу 2-1. У першому таймі відкрив рахунок Ярослав Ракицький, а вже у другому таймі Алієв у своєму стилі подвоїв рахунок. Алієв, м'яч на нозі, Алієв! Є Алієв, дальній кут! Воу! Фантастика, який м'яч забиває зараз Олександр Алієв! А не знали чилійці про удар Алієва? Якщо в Європі знають, то в Південній Америці ні, ніхто його не зустрічав зараз. Не зустрічають, так. Ну, в принципі, розіграли хорошу ситуацію, поэтому... Тут, говориться, і поки найголовніше, що у Алієва є цей удар. Майже через рік після матчу з чилійською збірною у Харків на товариську гру завітала збірна Уругваю. Цей поєдинок запам'ятався перш за все рекордним голом Андрія Ярмоленка. Вінгеру вдалося забити найшвидший гол в історії нашої збірної. Можна пробивати 1-0, збірна України забиває на 15-й секунді. Андрій Ярмоленко рахунок відкриває після передачі Марка Девіча. Оце так початок. Подивіться, що роблять українці. У відбір пішов коноплянки і одразу гол. Андрій Ярмоленко м'яч забиває. 15-та секунда і збірна України вже попереду. Взагалі, у тому матчі команда Юрія Калитвинцева двічі вела у рахунку. Проте двократним чемпіоном світу все ж вдалося наприкінці гри вирвати перемогу із рахунком 3-2. Вгадаєте, зі скількома представниками із Азії грала збірна України за свою історію? Всього було 7 таких суперників, і про деякі з них ми вже пригадували у сьогоднішньому відео. Крім Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, синьо-жовті у 2002-му зіграли з Іраном, у 94-му двічі зустрічали зі збірною Південної Кореї, а з представниками країни Вранішнього Сонця грали аж 3 рази. У середині нульових Україна і Японія обмінялися мінімальними перемогами, а у матчі у 2018-му синьо-жовті обіграли японців з рахунком 2-1. Але були в історії нашої головної команди ще 2 більш екзотичних представники Азії. У рамках підготовки до Євро-2021 збірна України у Харкові протистояла команді, яка посідала 99-те місце в рейтингу FIFA. Ця збірна ніколи не виступала на великих міжнародних турнірах, а її найбільше досягнення – 4-те місце у Кубку Азії у 2004 році. Проте азійський футбол зараз прогресує, що й довела своєю грою збірна Бахрейну. Злагоджений колектив діяв організовано та дисципліновано, тому нашій команді далеко не одразу вдалося знайти підхід до чужого штрафного майданчика. У другому таймі збірна України створила не один гольовий момент, але неочікувано відкрили рахунок саме гості. Відігралася команда Андрія Шевченка лише на останніх хвилинах зусиллями Віктора Циганкова. Ще з одним азійським представником ми зіграли двічі – у 2007 та 2011. Перед важливими відбірковими матчами до Євро-2008 Україна у серпні вперше зустрілася зі збірною Узбекистану з Максимом Шацьких у складі. У першому матчі українці здобули перемогу з рахунком 2-1. За нас забивали Олександр Гладкий та Руслан Ротань. А вже в рамках підготовки до домашнього чемпіонату Європи у першому поєдинку Олега Блохіна після повернення до керма збірної ми перемогли команду Шацьких 2-0. До речі, у тих двох матчах грав ще один футболіст, який через декілька років запалював у складі полтавської Ворскли. Якщо згадали, хто це, пишіть у коментарі. А на завершення розкажемо про африканських суперників нашої збірної. Всього за свою історію наша головна команда країни протистояла 6 представникам Африки. Крім Тунісу, були ще матчі проти збірних Нігерії, Камеруну, Марокко та ще 2 максимально екзотичних суперників. У травні 2014 року збірна України, яку тоді очолював Михайло Фоменко, в короткі терміни знайшла для спарингу максимально екзотичного представника з Африки – збірну Нігеру.
яка на той момент посідала 102-гу сходинку в рейтингу FIFA. Навіть незважаючи на статус матчу, українцям прогнозували впевнену перемогу з розгромним рахунком, проте все склалося інакше. Синьо-жовті хоч і швидко відкрили рахунок, але колоритним представникам Західної Африки у другому таймі вдалося відігратися. Вирвали перемогу українці тільки наприкінці гри стараннями Тараса Степаненка. Головою удар! Є м'яч у сітці Варії! 2-1! Все ж таки забив! Тарас Степаненко, я так розумію. Так, забиває Тарас Степаненко, причому удар був по центру воріт, але десь прогавив момент самого удару Далоуда, голкіпер збірної Нігеру. І Тарас Степаненко дякує вболівальникам за підтримку, глядачам. І безумовно радіє увесь стадіон «Динамо», тому що наша команда зуміла забити другий м'яч у цьому поєдинку. З не менш загадковим африканським суперником українці двічі зіграли всередині нульових. Перед стартом відбіркового циклу до Чемпіонату світу 2006 року синьо-жовті проводили ряд контрольних матчів, і одним із суперників стала екзотична збірна Лівії. Будемо відверті, у ті роки було важко зібрати бодай якусь інформацію про настільки незвичну команду, тому багато хто з нетерпінням очікував пряму трансляцію на Інтері, щоб переглянути цей матч. І поєдинок, варто сказати, запам'ятався багатьом не тільки своєю незвичною вивіскою і неочікуваним результатом, а ще й іншими цікавими епізодами. Тоді відбувся ремейк виступу Шовковського під назвою «Сашко, де ти гуляв?». А також свій єдиний гол за збірну забив перспективний в ті роки гравець донецького «Шахтаря» Адріан Пуканич. З цим же суперником українці зустрічалися уже безпосередньо перед стартом Мундіалю в Німеччині. У тому матчі уже обійшлося без сенсацій. Підопічні Олега Блохіна обіграли середземноморських лицарів з рахунком 3-0. Ну, фантастичний м'яч зараз буває Олексій Бєлік, п'ятою. Донецька зв'язка воробей Бєлік спрацювала і, поклавши спочатку на п'яту точку захисника збірної Лівії, Олексій Бєлік. Ну, важливий, безперечно, дуже важливий насамперед в психологічному плані цей гол для нього, тому що ну, він нападник, він повинен забивати в кожному матчі, особливо у ворота таких слабких суперників, як збірна Лівії. Ось таке відео про екзотичних суперників в історії збірної України ми підготували для вас. Напишіть у коментарі, про які з цих матчів ви ні разу не чули, а які поєдинки все ж дивилися в прямому ефірі. Як гадаєте, чи удасться нашій головній команді кваліфікуватися на Євро-2024 під орудою Сергія Реброва? Також не забудьте підтримати наш канал вподобайкою та підпискою, адже це надзвичайно важливий фактор розвитку нашого футбольного проекту. Друзі, величезне вам дякуємо і до зустрічі на каналі Котеначо. Слава Україні!